6 грудня відзначаємо День Збройних сил України. Раніше його святкували лише військові, зараз вся країна. Тож цими вихідними не забудьте привітати наших захисників. У випуску дивіться, яким буде оборонний бюджет України наступного року. У скільки разів танк БМ «Оплот» дорожчий за БМ «Булат». Де сформували нову окрему бригаду армійської авіації. Що вироблятиме нове підприємство ВПК у столиці Казахстану. Та яка російська військова техніка регулярно влаштовує ДТП. У переддень свята з'явились неправдиві компрометуючі матеріали щодо військових нагород. В будь-якому випадку варто розуміти, що хлопці на Сході боронять Україну не за квартири, подвійне грошове забезпечення чи медалі. Але ми вирішили розповісти вам про те, які військові нагороди існують і які з'явились за час АТО на Донбасі. Першою нагородою для героїв, які боролися за українську державу, став орден «Залізний хрест» за зимовий похід і бої. Загалом було відзначено близько 3-4 тисяч бійців армії УНР за операцію, що відбулася у далекому 1919 році. У радянські часи суворо заборонили встановлювати республіканські нагороди. Наявність системи державних нагород є ознакою сталості самої держави. А коли ми говоримо про нову молоду державу, очевидно, виникло питання про відзначення тих українців, які стали на те, щоб країна пішла шляхом незалежності. За часів незалежної України сміливцям почали вручати відзнаку президента за мужність. Згодом замість неї було запроваджено орден за мужність 3 ступенів. Під час АТО саме орденом за мужність 3 ступеня найчастіше відзначають посмертно за відвагу та героїзм, виявлені під час захисту територіальної цілісності України. Окрім ордена за мужність, також було встановлено низку інших нагород для представників силових відомств. Вищий ступінь відзнаки – звання Герой України із врученням ордена «Золота зірка» за здійснення значного героїчного вчинку. Орден за заслуги 1-3 ступеня. Орден Богдана Хмельницького 1-3 ступеня. Орден Данила Галицького. Медаль за військову службу Україні. Медаль за бездоганну службу 1-3 ступеня. Медаль захиснику вітчизни. Відзнаку іменна вогнепальна зброя. Символіка сині-жовтого флага, вона дуже часто присутствує. Вона присутствує і на колодках, вона присутствує і на медалях. Тобто, використання золотого і синього цвіту в місті, або синього і жовтого. Точно так же используються елементи плетення калінового вінка в лаврові. Тобто, ну, лаври – це слава, і каліни – це як символ України. Особливої уваги в українській геральдиці заслуговують жіночі нагороди. Наприклад, триступеневий орден княгині Ольги. Ним вшановують тільки жінок. Та з огляду на реалії сьогодення, список таких нагород значно розширений. Є награди для воїнів, є награди віддільно теж для волонтерів, є награди для медиків. І саме содержати господарство, якщо це частний дом, і намагатися якось вижити на получаємо з передової деньги, буває весьма сложно. Поэтому, опять-таки, для жон теж були створені окремі награди. До початку АТО нагороди переважно отримували науковці, діячі культури, спортсмени та дипломати. Однак останні 2 роки все частіше державними та відомчими відзнаками вшановують громадян, які боронять незалежність нашої держави на сході України. До проведення антитерористичної операції за рік нагороджувалось порядка 70 осіб державними нагородами. То на сьогоднішній день нагороджено 8410 осіб. Загалом із початку антитерористичної операції на сході України було нагороджено 25565 військовослужбовців. Із них державними нагородами 8410 осіб. Відзнаками Міністерства оборони України 6668 осіб. Відзнаками начальника Генерального штабу Збройних сил України 7830 осіб. 2657 військовим достроково присвоєно чергове військове звання. Лише за період АТО 21 військовослужбовець удостоєний високого звання Герой України. На жаль, 9 із них посмертно. Є серед армійців і повні кавалери ордена за мужність. Їх 2. Також для вояків, які вже звільнені з військової служби, створено відзнаку начальника Генерального штабу учасник АТО. Їх вже вручено майже 30 тисяч. У Генеральному штабі запевняють, що таку нагороду матиме кожен атошник. Президент України Петро Порошенко підписав указ щодо введення в дію рішення РНБО
про оборонний бюджет на наступний рік в обсязі 5% від ВВП. Тобто із загального фонду державного бюджету сектор безпеки і оборони України буде профінансовано не менше, ніж на 100 мільярдів гривень. Які ще новини цього тижня, дивіться саме зараз. Бригаду армійської авіації сформували у Полтаві. До цього в складі сухопутних військ було лише 3 таких військових частини. Поки новостворена бригада укомплектована 4 гелікоптерами Мі-24 та Мі-8, оснащених сучасними засобами захисту. Ближчим часом парк техніки поповниться. В Одесі випробовують систему обліку матеріального забезпечення Збройних сил. Вона має спростити процедуру замовлення і доправлення майна. Електронна система чимось нагадує інтернет-магазин і може використовуватись навіть у польових умовах. Це дозволить отримувати оперативну і актуальну інформацію щодо забезпеченості війська. Бронетранспортер БТР-3 нещодавно прийнято на озброєння української армії. Про це заявив заступник міністра оборони Ігор Павловський. А за результатами випробувань на Чернігівщині, виявлено 49 недоліків бронемашин «Дозор-Б». За 8 тисяч кілометрів його ремонтували 4 рази. Після усунення недоліків машина надійде у війська. Інформація про надання американською стороною несправних автомобілів «Хамві» не відповідає дійсності. Вони мають незначний пробіг та чималий запас ресурсу. У липні цього року в Україну прибули 130 одиниць, 30 з яких броньовані. Їх розподілено між підрозділами. Нещодавно було укладено договір на закупівлю для цих авто 158 комплектів шин. На одній із баз Національної гвардії продемонстрували концепт інноваційного танка «Азовець». Бронемашина спроєктована для ведення бою в міських умовах. Панцерник оснащено міцним корпусом та авіаційними швидкострільними гарматами. Два бойових модулі мають сектор огляду та обстрілу у 180 градусів. Екіпаж «Азовця» – 4 бійці. У Мурманській області перекинувся бронетранспортер, який супроводжував колону з 18 машин. В Росії це вже входить у звичку. Адже минулого тижня на трасі Сєвєроморськ-Мурманськ БТР вилетів на зустрічну смугу та врізався в легковий «Форд». Ще раніше біля Санкт-Петербурга сталося ДТП за участю бронетранспортера і «Мерседеса». У столиці Казахстану відкрили завод «Казахстан Paramount Engineering» з виробництва колісних бронемашин. Потужність підприємства, яке має конструкторський та сервісний відділ – 120 машин за рік. Основний зразок – бронєвик 4х4 «Арлан». Окрім внутрішнього ринку, продукцію планують продавати ще до 12 країн. Міністерство національної оборони Греції оголосило про закупівлю 10 важких транспортних вертольотів «Боїнг CH-47D «Чінук» на майже 125 мільйонів доларів. Це рішення було ухвалене урядом країни ще в жовтні 2013-го. Але зараз міжнародні кредитори вимагають заборонити будь-які великі оборонні закупівлі. Республіка Корея передала перші два винищувачі FA-50 для ВПС Філіппін. Літак здатний виявляти і супроводжувати повітряні, наземні та морські цілі. Корисне навантаження зразка близько 4,5 тонн. Винищувач озброєний 20-міліметровою гарматою, ракетами класу «Повітря-повітря» і «Повітря-поверхня». Завершена тритижнева оперативна оцінка безпілотного вертольоту типу MQ-8C Fire Scout. Вдосконалений апарат налітав майже 83 години. Радіус польоту складає 278 кілометрів. Вантажопідйомність – більше 317 кілограм. В ході випробувань увага приділялась надійності і тривалості польотів у діях протиморських і наземних цілей. За 2 роки почнуться випробування на борту корабля. ВМС Франції прийняли на озброєння перший фрегат класу «Фрім» «Акітен». Корабель, призначений для протичовнової та протиповітряної боротьби, побудували 2012 року за французько-італійським проектом. Його екіпаж – 108 осіб. Максимальна дальність – 6 морських миль. До 2025 року французи отримають 8 кораблів цього класу. У Токіо проходить міжнародна виставка робототехніки IREX-2015. Тут представлено 540 стендів від 300 компаній. Найпопулярніші серед відвідувачів – андроїди. Також показані системи для пересування у різних середовищах, розпізнавання облич, біонічні протези тощо. Деякі з пристроїв будуть корисними у військовій сфері. Бойова машина «Оплот» – гордість вітчизняної оборонки. Цей танк прийнято на озброєння української армії 2009 року, але він поки не є масовим у військах. Його 2 роки експортують до Королівства Таїланд, але не застосовують в антитерористичній операції на Донбасі. Чому? Дізнаєтесь далі.
Цей сплав радянської та української танкобудівної шкіл здатний виконувати завдання під час нападу та оборони вдень та вночі за різних кліматичних та дорожніх умов, а також в ході застосування зброї масового ураження. Танк БМУ «Плот» може залишатись в полі зору командування на відстані до 50 кілометрів, а з допоміжною антеною – до 350. Засоби навігації та зв'язку дозволяють танку, наче флешці, інтегруватись до будь-якої цифрової системи управління військами. Для нашої армії її тільки розробляють. Проривом танка «Плот» стало встановлення панорамного комплексу. За його допомогою екіпаж контролює місцевість на 360 градусів навколо на відстані до 8 кілометрів. А завдяки спеціальному прицілу вести вогонь може не лише навідник, а й командир бойової машини. Танк спроможна використовувати всю лінійку штатних боєприпасів, які існують в цьому сегменті, а також може використовувати керовані ракети, які вистрілюються через канал ствола. Це так само, скажімо так, українська розробка. Ракети комбат калібру 120 мм забезпечують знищення танка противника на відстані до 5 км, гарантовано пробиваючи броню понад 800 мм. Всього за 5 секунд башта танка «Плот» повертається на 180 градусів. Дах кабріолета складається повільніше. Тут встановлено вдвічі потужніші, ніж на модернізованому Т-64 БМ «Булат» системи захисту. Навіть на 100-метровій відстані жоден підкаліберний снаряд не має шансу. При тих масових характеристиках, при тому рівні защити, комплексної защити, яка в даному танку присутствує, двигатель мощністю 1200 лошадиных сил удовлетворяет этим потребностям. При установке другого оборудования, повышении энерговооруженности танка, возможно установка и форсированных двигателей. Дизельний двигун цього танка може споживати будь-яке пальне. Він розганяє 50-тонну громадину до 70 км за годину і забезпечує задній хід на швидкості 35. Танк БМУ «Плот» на основних баках долає 400 км, а з допоміжними – 500. Замість важелів у бойовій машині встановлено штурвал. Автоматична коробка перемикання передач має 7 швидкостей вперед та 4 назад. Цим рішенням харківських конструкторів вже майже 10 років, а російський багатостраждальний танк «Армата» заслужив такі опції лише зараз. Здається, поки Кремль використовує на Донбасі радянський танкобрухт, саме час спрямувати на звільнення сходу України БМУ «Плот». Але директор агентства «Дефенс Експрес» і військовий експерт Сергій Зурець категорично проти цієї авантюри. Якщо ми візьмемо коефіцієнт танку Т-64 за одиницю, то коефіцієнт танку «Плот» становить 1 до 2. Відновлення танку і вартості танку суттєво різна. Якщо у нас танк «Плот» коливається в межах 40 мільйонів гривень, то відновлення танку Т-64 – 1 мільйон гривень. Тобто 1 до 40 вартість, 1 до 2 ефективність. З нового року в державному оборонному замовленні ми плануємо серйозні зміни щодо техніки і готуємось постачати танки «Плот». Цей найсучасніший танк вважається кращим. Він має попит у світі, але він значно дорожчий від модернізованого Т-64. Саме з раціональних міркувань у ближчі 3-5 років Збройним силам України варто приділити увагу повному укомплектуванню відповідних підрозділів танками. Мова про панцерники Т-64 та модернізовані БМ «Булат». Завдяки встановленню тепловізорів їх необхідно адаптувати до нічного бою. Цього цілком достатньо, щоб знищувати засоби ворога на відстані до 2 кілометрів. Критерій істини є реальний бій, де часом люди на більш слабких танках перемагають сильніших, а і буває ситуація, коли на більш потужні армії 6-го покоління не спроможні подолати дух народу, який має лише часом лише гвинтівки. Місія ж надсучасного танка «Плот» зараз дещо інша. 2011 року з Королівством Таїланд підписано контракт на постачання 49 таких машин, який вже мали б виконати. Поки що тайські військові отримали 2 партії по 5 українських танків. Танк «Плот», власне, має просуватися на експортний ринок, забезпечує надходження валюти до держави і підтримуючи виготовлення танків на високому технологічному рівні.
а через певний час забезпечити постачання цього танку до Збройних сил в чітко визначені підрозділи, щоб у нас були підрозділи, сформовані з одного типу озброєння. Серед десятків підприємств-учасників проєкту «Оплот» були й постачальники з Криму і Донбасу. Через їх втрату локалізацію танка переглянуто, тож зараз необхідно посилено працювати над успішним завершенням тайського контракту. Інакше ми втратимо репутацію, а Росія скористається цим, щоб витіснити українських зброярів з інших перспективних ринків світу. Наш конкурс дитячого малюнка дійшов кінця, і переможців у трьох вікових категоріях обрано. Це 3-річний Артемій зі Львова, 7-річний Тимур із Запоріжжя та 11-річний Антон з Києва. Вони отримують подарунки від мережі військових магазинів «Проф1 Груп». На цій приємній ноті ми завершуємо випуск. У наступній програмі дізнаєтесь про роботів-саперів та безпілотник «Фурія». На все добре!